Я нещодавно відео одне подивилася стосовно, зараз я в руках тримаю стакана води. І чоловік в відео каже, як ви думаєте, яка вага цього всього? І люди кажуть, ну стакан, скільки-то грам, вода там, не знаю, 200 мл, стільки-то разом, скільки буде. І різні варіанти люди казали. І мені дуже сподобалось це відео. Можливо, хто не бачив, хочу сказати, що яка вага цього всього. Він каже, це залежить, скільки ви будете це тримати. Якщо ви потримаєте це півхвилини, одна вага, якщо годину, якщо день, якщо ви будете це тримати тиждень, ну, мабуть, вже й не протримаємо, заніміє рука, заніміє все тіло, так і людина не витримає. Тому, каже, цей стакан води – це той негатив від інших людей. Оце той негатив, оце те все обезцінення, що йде в вашу сторону. Не тримайте. А тримаєте ви, бо ви його взяли в душу. Каже, не тримайте, відставте його. Я відставлю.